Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Найадекватнішу і найправильнішу позицію висловлює інший наш союзник – це Фінляндія і їхній президент. Він каже наступне, що в Україні можна досягти миру лише на фронті, оскільки президент Російської Федерації Владимир Путін розуміє тільки мову сили. Власне, про це в інтерв'ю CNN заявив президент Фінляндії Олександр Стуб. За його словами, вже протягом багатьох років займається мирним посередництвом. Звичайно, коли йдеться про негайний мир, він починається з діалогу, а після діалогу ви починаєте встановлювати параметри. Але я думаю, що холодна правда в цьому конкретному випадку полягає в тому, що єдиний спосіб досягти миру – це на полі бою, наголосив Стуб. Президент Фінляндії додав, що Путін розуміє лише силу та багато в цьому ця війна занадто велика для нього, щоб її програти. І я іноді думаю, чи не здається йому, що мир майже неможливий з його погляду, зауважив політик. Своєю чергою Стуб заявив, що необхідно провести мирний форум, який повинен відбутися у Швейцарії. За його словами, мир має бути двостороннім, оскільки він не впевнений в тому, коли для цього будуть відповідні умови. Також президент підкреслив Фінляндії, що західні країни повинні відшукати багато шляхів для допомоги Україні, які можуть бути і двосторонніми. Водночас він нагадав про те, що нещодавно приїздив з візитом до Києва, аби надати пакет військової допомоги розміром 188 мільярдів євро, який включає в себе засоби ППО та важку артилерію. Фінляндія досить маленька країна, але за ВВП на душу населення ми посідаємо 6-те місце серед найбільших донорів. Ми надали 2 мільярди євро як військової допомоги і 700 мільйонів як гуманітарної допомоги на розвиток, зауважив Стуб. Президент Фінляндії вважає, що такі речі є практичними та вони потрібні Україні. І ці потоки можуть бути двосторонніми. Вони можуть виходити від Європейського Союзу, як це відбувається зараз. Вони можуть надходити навіть від НАТО. І, звісно, вони мають виходити від Сполучених Штатів Америки. Крім того, політик закликав Конгрес Сполучених Штатів схвалити пакет необхідної допомоги для України. Я закликаю американський конгрес виділити 60 мільярдів доларів – це вкрай необхідно. По суті, ми граємо з життями українців. І я не думаю, що наша внутрішня політика має бути пов'язана з життями українців. Їм потрібна допомога, і вона потрібна їм зараз, запевнив Стуб. Ну, знаєте, якби більше політиків серед наших союзників мали таку позицію, як президент Фінляндії, і от він наголошує про допомогу Україні, про те, що вона невелика, але ВВП і на душу населення, яке в них потужне. Тут мені згадується і країни Балтії, так, Литва, Латвія, Естонія, які просто таки, скільки можуть, витискають себе, допомагають Україні. От якби так більшість наших союзників поводилася так, то б ситуація на фронті була значно кращою. Я ж вам нагадаю, що Німеччина ініціювала так звану інвентаризацію всієї допомоги від партнерів України, тому що дуже багато наших союзників на словах, офіційних зустрічах обіцяють одне, а на ділі виходить інше. Або йде частина допомоги, або та допомога, яка йде, дуже сильно затягується і приходить невчасно. Знову ж таки, нагадаємо наступальні дії наших оборонців влітку минулого року. Фактично без підтримки авіації. А доктрина НАТО проголошує, що не можна робити будь-які наступальні дії, якщо у вас немає панування в повітрі. Ми про це неодноразово згадували і будемо згадувати, тому що це важливо. Більше про фронт, говорити про те, що відбувається на фронті. Говоримо далі з ветераном російсько-української війни, майором запасу Олексієм Гетьманом. Пане Олексій, вітаю. Слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Давайте розпочнемо з важких напрямків. Це, в першу чергу, Бахмутський і Часів Яр. От у нас є кадри, можемо продемонструвати, як сам ворог вимальовує картину навколо Часового Яру. Зрозуміло, що вони намагаються винищувати місто. Але в мене питання інше, пане Олексій. От таке враження, вже сьогодні в ефірі згадував, що Путін кудись поспішає. Путін дуже хоче встигнути щось зробити до якогось часу. Ми бачимо, що в рази збільшилися обстріли наших міст: Харків, Запоріжжя, Херсон. Ну і на Сході, за словами Буданова, на початку травня ворог спробує наступати. Ну це ж на початку травня чи на початку червня? Бо була інформація від нашого Верховного Головнокомандуюча, від президента Зеленського про те, що, спираючись на дані британської, американської, нашої розвідки, аналітичних оцінок,
що росіяни спробують посилити наступальні дії десь наприкінці травня, на початку червня. Так, є інформація про те, що вони на деяких ділянках це може спробувати раніше. Ну так це інформація зрозуміла. Вони і зараз наступають. Вони от часів яр, про які ви сказали, там найбільш запекли бої йдуть. Та вони намагаються знищити це місто. Це притаманно їхній тактики. Вони спочатку артилерійським вогнем, ракетними ударами, бомбовими ударами вони намагаються перетворити місто в так званий лунний місячний пейзаж, тобто, щоб були сплошні руїни, і в руїнах тримати оборону важче, ніж в місті, яке ще хоч якось може функціонувати. І потім вони посуходолу це місто намагаються захопити. Ну тут нічого такого нового немає, чому поспішає, не то, що нового, чогось незрозумілого. Це тактика, яку ми чудово знаємо, що вони і як роблять. Як цьому протидіяти? Ну, відповідно, більша кількість нашого озброєння. Ну, от дивіться, тільки що по екранах пройшла, як обстрілюють часів яр. Масовані обстріли. Що можна зробити, щоб цих обстрілів стало менше? Робити контрбатарейну боротьбу, нищити ворожі артилерійські системи і таким чином зменшувати кількість їхніх обстрілів. У нас якийсь дивний, у наших партнерів, у багатьох з нас і у багатьох з наших партнерів, що можна мужністю, стійкістю, натхненням, мотивацією досягати перемоги на полі бою. Ну от як без артилерії обстрілюють. От люди ховаються там, де це можливо укритись від обстрілів. Є велика різниця в цих людей, наскільки вони мужні чи наскільки вони не мужні. Я не хочу нікого образити, але просто дратує ці позиції наших деяких партнерів. Можна бути дуже мужнім, але коли ти засипаєш зверху снарядами, що робити? Якщо в тебе є чим відповісти, да, якщо нема чим відповісти. Тому це не дуже добре новини. І чому поспішає Путін ще, щоб не забути про це питання, яке ви задали? Я думаю, що під певні дати вони підлаштовуються. Може, там 9 травня вони ж святкують. Весь світ святкує. Не святкує, весь світ відмічає День жалоби, пам'ять за загиблими, які два тоталітарних режими російські, радянські точніше, російські це те ж саме, і фашистські привели до десятків мільйонів загиблих. І щоб цього ніколи не повторилося, люди від 8-го збираються і дають шану загиблим. Росіяни, це у них побєдобєсія, вони святкують перемогу. Тому, може, вони туди підтягуються до цієї дати. По-іншому, якусь іншу дату знайти зараз, щось не можу пригадати.